У вівторок, 27 вересня, відбулось засідання виконавчого комітету Сумської міської ради, на якому розглянули та прийняли ряд важливих рішень, серед яких підтримка добровольчих формувань. Це фінансова допомога, матеріальна фінансова допомога, яку ми надаємо нашим добровольчим формуванням. Це відповідно кошти на облаштування місць виконання їхньої військової роботи, це наші укріплення фортифікаційні, це наші інші місця для розміщення, включно з бліндажами, окопами. На це ми також виділяємо кошти, тому що ми розуміємо сьогодні відповідальність громади, ми розуміємо, яка потрібна допомога. І також сьогодні на виконавчому комітеті були відповідні рішення прийняті щодо субвенцій нашим військовим підрозділам, які є Збройними силами України, не добровольчими формуваннями, а Збройні сили України, ми також, вони до нас звертаються з відповідною допомогою на ремонт техніки, на ремонт укріплення, ремонт місць розміщення, на відповідні інші заходи, які також їм потрібно вирішувати для забезпечення належного рівня виконання військової роботи. Тому сьогодні отримали також і відповідні структури правоохоронних органів нашу допомогу і також Збройні сили України. Після опрацювання всіх звернень від ЗСУ, територіальної оборони, добровольчих формувань та органів правопорядку, міськвиконком вніс зміни до бюджету і перерозподілив на їх потреби 5 мільйонів 700 тисяч гривень. І також було виділено додаткові кошти сьогодні на відновлення пошкодженого майна, це житлові будинки з конкретними адресами, це вулиця Роменська, Веретенівська, це Битиця, це також Радьківка, це ті будинки, які постраждали під час бомбування, які зараз страждають, і ми виділили додаткові кошти 3,6 мільйона. Вже загальна цифра у нас 13,6 мільйонів, ми виділили на те, щоб відновити все ж таки це житло, швидко це зробити. Зрозуміло, що є зараз проблемні моменти з казначейством, не проходять всі ці кошти, і тому є відповідна затримка. Але ми намагаємося пришвидшувати дані процеси, і також ми прийняли сьогодні програму. Програма – це відшкодування тим, хто сам відновив свої будинки, відшкодування фінансово від міської ради. Це така підтримка тим людям, які знайшли свої власні кошти і самі зробили ремонт. І вони чекали цієї програми, сьогодні її одноголосно підтримали. Я подякував всім членам виконавчого комітету за це рішення, тому що коли ми його підготували, було побоювання, що його можуть не прийняти. Але все ж таки соціальний захист і департамент інфраструктури, вони опрацювали це питання таким чином, що одноголосно всі підтримали. І також ми виділили 3 мільйони, вже перша цифра, тому що ті заявки, які сьогодні надійшли від власників цього майна, цих будинків, які були пошкоджені, це перша цифра 2,3 мільйона. В подальшому ці звернення громадян будуть опрацьовуватись і в разі необхідності в рамках прийнятої програми суми будуть коригуватися. Відновлення зруйнованого житла планують завершити до настання морозів. Ну, а так, якщо підводити підсумки, то ще можу сказати, що також медицина і освіта сьогодні отримали важливу підтримку від виконавчого комітету Сумської міської ради. Ми внесли зміни до програми лікування. Тепер у нас будуть відповідними протезами забезпечені дві лікарні. Це перша лікарня ЦГБ і також Святова лікарня Святого Пантелеймона. Відповідно, виділені кошти 800 200 на протези. І також це буде стосуватися в тому числі і учасників бойових дій, наших хлопців, захисників, які будуть побудати на і треба операційно втручатися відповідно з лікуванням і встановленням протезів для них. Щотижня міська влада Сум звітує про план дій по вирішенню потреб громади. Це і оборонні заходи, підготовка до опалювального сезону, комунальні послуги, міський транспорт і обов'язкова охорона здоров'я. Так міський голова Сум Олександр Лисенко акцентує. Чисельність тролейбусів на маршрутах треба збільшувати, бо у містян є потреба користуватися саме комунальним транспортом. Ми продовжуємо ремонтні роботи по відповідним напрямкам. Харківський напрямок, напрямок аеропорту, напрямок Роменський, відновлення мережі тролейбусної. Ми зараз замінюємо кабель на Роменський, ведуть капітальні роботи. І ми готуємося до того, щоб збільшити чисельність все ж таки тролейбусів в нашому місті, щоб в зимовий період, холодний період, коли той, хто не може пішки рухатися або на велосипеді рухатися, все ж таки пересядуть на транспорт. І ми хочемо
і плануємо встигнути за місяць роботу по всім відновленням зробити і збільшити кількість транспортів до того, як ми планували це 2 місяці тому. І ми обов'язково про це прозвітуємо, і я вже таке доручення дав, що місяць всім на виконання відповідних робіт і звітуємо. Ми потім обов'язково скажемо, де на яких маршрутах буде збільшена чисельність і автобусів, і тролейбусів. Бомбосховище і об'єкти укриття. Міський голова називає це питання одним з першочергових, оскільки загрози нікуди не поділися і навряд чи їх скоро можна позбутися. Тому кошти з бюджету виділені, роботи по ремонту і створенню належних умов розпочато. На сховища, які знаходяться у нас в школах, ми виділили 13 мільйонів, і також ми виділили 10 мільйонів на простіші об'єкти укриття, на підвальні приміщення, на все, що не зветься протирадіаційним укриттям, тому що у нас їх невелика кількість, тому що таких у нас 37 об'єктів, які можна назвати, які є бомбосховищами, а всі інші об'єкти, це більше 200, це вже простіші об'єкти укриття, які знаходяться в будинках, підвальних приміщеннях будинків, інших, не тільки будинків, а інших приміщень там різних форм власності, підприємці, підприємства, заводи, магазини, побутове обслуговування, заклади. Тобто ми в них також сьогодні облаштовуємо ремонтні роботи, облаштовуємо всі умови, ми над цим працюємо. У нас план такий, що ми до кінця року повинні в усіх приміщеннях, включно з простішими, в будинках, багатоповерхівках, зробити капітальні ремонти з встановленням каналізаційних умов, водопостачання і також це система вентиляції. Не мають Суми спокою і щодо ковіду. Рівень захворюваності щотижня росте. Більше 2000 сумчан вже підхопили цей недух. Міський голова категоричний, треба кинути всі сили, аби не допустити пандемії. Я хотів би зараз наголосити головне, що звертаюся до всіх мешканців, що, друзі, якщо ви відчуваєте якісь перші симптоми, то треба терміново звертатися до сімейного лікаря, в лікарню, де ви знаходитесь по місцю проживання, або де у вас є бажання, сьогодні всі лікарні приймають, обов'язково в поліклініку звертайтеся, щоб перші симптоми у вас виявили, взяли експрес-тест, і щоб ви одразу потрапили під лікування, і вам лікар дав вже пораду, тому що сьогодні ті, хто хворіють важко дуже, це ті люди, які звертаються через тиждень після того, як у вас з'явилися симптоми. І сьогодні лікарі вимагають і нас прохають, щоб при любій можливості ми пояснювали сумчанам, що треба одразу звертатися і одразу швидко лікуватися, тому що тоді буде легкий перебіг хвороби, і я думаю, що ми тоді зможемо зупинити розповсюдження інфекції більш ефективно. Ми готуємося до прийняття відповідних рішень. Є вже до нас надійшло рішення відповідної комісії обласної з відповідними рекомендаціями. Ми готуємося нашу міську програму комісію надзвичайних ситуацій зібрати і вже приймати рішення, що відповідним обмежувальним заходом, як це було раніше при великій епідемії. До того ж, Олександр Лисенко нагадує, сумчани можуть щодня долучатися до його ефірів у Фейсбуці рівно о 8 ранку. Там завжди інформація по важливих питаннях з життя міста Сум. Харківське, 35. Одне з найлюдніших місць у Сумах щодня. Департамент соцзахисту населення мобілізував увесь ресурс колективу, аби швидко і фахово розв'язати проблемні питання всіх, хто звернувся по допомогу. Ті сім'ї, які постраждали внаслідок вибухів, тобто житло, яких було пошкоджене, не тільки зруйноване, але і пошкоджене. Тому на сьогодні ми вже 415 таким сім'ям видали продовольчі набори, які були надані першим гуманітарним штабом. Достатньо буде всім, і надалі ми націлені на те, що які потреби у них будуть, тобто ми будемо опрацьовувати по сім'ям і надавати допомогу. Окремий напрямок роботи – допомога сім'ям загиблих захисників України. Ми з ними працюємо сьогодні в першу чергу з питання того, щоб вони мали статус сім'ї загиблих. Тобто багато вже мають статус сім'ї загиблих,
До речі, продовольчі набори ми давали незалежно від статусу, а по факту загибелі члена сім'ї. Тобто ми надаємо навіть самі запити в військові частини для того, щоб прискорити це питання. Ну, це пов'язано з отриманням коштів. І з військоматом теж працюємо для того, щоб максимально прискорити видачу посвідчення. Потім вони, коли звертаються до департаменту, ми даємо посвідчення члена сім'ї загиблого, зразу оформлюємо пільги на житлово-комунальні послуги, ну і цікавимося іншими питаннями, які виникають в сім'ї. А так, взагалі, Центр учасників бойових дій за тиждень десь до 140 осіб звертаються і різні, тобто в два рази більше послуг вони отримують, тобто медичних послуг поки немає в нас в центрі, вони надаються в лікарнях, а так всі соціальні, тобто психолог, реабілітологи, ЛФК, робота з дітьми, залучення інших і благодійних організацій, і спортивних організацій, тобто театр, Щепкіна, всі приймають участь для того, щоб працювати з такою категорією. І всі, до речі, сім'ї загиблих, ми з ними зустрічалися, і на сьогодні вони вже, ну, розуміють і звертаються до центру учасників бойових дій. А так, можна сказати, ми їм телефонуємо, запрошуємо для того, щоб, ну, вони розуміли, що, можливо, ці ж послуги, навіть реабілітації, потрібні для них. Протягом місяця видавали продовольчі набори сім'ям загиблих захисників України. На сьогодні вже 245 сімей отримали такі набори. Наборів було двоє, тобто один набор від першого гуманітарного штабу і один набір від міжнародної організації «АВСІ». Ще одна вразлива категорія населення – люди, які продовжують тікати від війни. І Суми стали для них прихистком. Внутрішньо переміщені особи, які звертаються до департаменту, на сьогодні з початку війни їх більше 13 тисяч. Зразу ми забезпечуємо видачу довідок як внутрішньо переміщених осіб, тобто ставимо на облік відповідно поданих документів, і видаємо продовольчий набір від міжнародної організації АВСІ. Дані набори ми щотижня забезпечуємо їх доставку. 450 наборів отримуємо, розгружаємо тут в департаменті і зразу забезпечуємо їх видачу. Визначений гуртожиток проспект Курський 137, де ми будемо заселяти внутрішньопереміщених осіб, які потребують проживання у нас. Тому зараз вирішується питання, ну, можна сказати, воно вже вирішено, є там виділено поверх, приміщення, кімнати, і працюємо з громадськими організаціями, які теж будуть надавати допомогу для, можна сказати, комфорту проживання. Пані Вікторія із Славгороду, Краснопільщини. В Сумах її прихистили родичі. Каже, до останнього не думала їхати з села, але терпець увірвався. Там дуже страшно, бо ми дуже близько до границі. Ракета зірвалася в нас на вулиці, якраз між нашим домом і сусідським. І, понятне діло, що і вікна повилітали, і забор, і пошкоджений, ну, і сам будинок пошкоджений. Це таке, уламки. Наробили, коротше, ділов. Стала на облік як внутрішньо переміщена особа і пані Ірина. Вона з Хотіні. Нині прийшла по продовольчий набір. Як працює служба, як тут ставляться до людей – відповідь однозначна. Добре зустріли, добре. Люди похилого віку, люди з інвалідністю також продовжують бути в центрі уваги Сумського департаменту соцзахисту. У нас територіальний центр «Берегиня» піклується про громадян, які перебувають у них на обліку. Це в першу чергу особи з інвалідністю, особи похилого віку. І забезпечують їх продовольчими наборами. Так, щотижня десь 100 осіб, 200 отримують такі продовольчі набори. Вони працюють з благодійними організаціями, з Червоним Хрестом. Також у нас є приватні пекарні, які щотижня надають допомогу хлібобулочними виробами. Так, десь 200 буханок хліба видається таким потребуючим особам. І в місті діє соціальний проєкт – це соціальний хліб. 300 буханок хліба і 300 батонів щотижня отримують одинокі громадяни, які цього потребують, які в першу чергу перебувають на обліку в територіальному центрі «Берегиня». До того ж, кому не по силі дістатися в департамент по допомогу, вихід теж буде. Проблеми немає, тобто всі ті, хто потребує допомоги, ми їм телефонуємо, коли вони сюди звертаються, приходять, то ми видаємо
Коли немає такої можливості, ми завжди можемо допомогти вирішити це питання, доставити додому. Були в нас такі доставки, тобто ми доставляємо додому продовольчі набори. Особливо це проводить територіальний центр, тому що там люди похилого віку, особи з інвалідністю, вони додому доставляють такі продовольчі набори, і соціальні працівники теж доставляють. Також хлібобулочні ці вироби, вони доставляють їх додому. І, до речі, коли внутрішньопереміщені особи звертаються до департаменту, і коли одна із осіб, наприклад, не може відвідати департаменту, тому що вони особисто повинні надати документи, то ми виїжджаємо додому без ніяких проблем, беремо документи і можемо привезти довідку внутрішньопереміщеної особи, набор, тобто таких проблем немає. В департаменті соцзахисту вкотре нагадують, зареєструватися і отримати всю необхідну допомогу в Сумах просто. Коли особа приїжджає, вона має можливість, як ми деякі, особливо коли було у нас збільшення по нашій області, ми зранку вже бачили, що люди вже біля приміщення. Тобто зразу вони заходять до нас на перший поверх, ми їм розповідаємо для всіх інформацію, загально надаємо про внутрішньо переміщених осіб і розподіляємо по робочих місцях. А вони, які документи з собою приносять, це паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про народження дітей, коли діти є, і з цими документами обов'язково, щоб була інформація, ну або в дії інформація про реєстрацію. Тобто, де вони зареєстровані, ми перевіряємо. І заносимо в єдиний банк даних внутрішньопереміщених осіб, централізований по Україні. І далі вже роздруковуємо довідку внутрішньопереміщеної особи. Отримують вони зразу. На сьогодні програма працює. Коли які є проблеми з програмою, то ми документи беремо, оформлюємо, і потім вони через якийсь час там підходять, беруть довідку. Отримавши довідку, ми зразу видаємо продовольчий набор, дякуючи міжнародній організації. І зразу ж ми запитуємо, які проблеми існують у цій сім'ї, у цих осіб. Ми фіксуємо ці проблеми. Ну, перші проблеми, які є там одяг, всі такі самі перші необхідні, які були і влітку, і на початку осені. Ми, у нас була гуманітарна допомога, мешканці приносили, займалися ми. Ми зразу видавали, вони вибирали навіть собі одяг, все, що могли. Далі у нас є центр соціальних служб, де надають допомогу і маленьким діткам, постарше, і одяг, і різні товари. Тобто ми направляємо туди, вони на Харківській 42 знаходяться, тобто зразу вони допомагають їм. Всі інші питання, які виникають, ми фіксуємо. На сьогодні ми працюємо з громадськими організаціями, які зараз займаються тим, щоб допомогти підготуватися до зими. Це там зимовий одяг обіцяють нам. Ну, тобто вирішення деяких проблем для цих внутрішньопереміщених осіб. Тобто у нас є сьогодні їхні питання, проблеми, якими ми займаємось. Також на сьогодні є питання по місцю проживання, тобто, як я сказала, що наші мешканці повідомляють. І на сьогодні, з жовтня місяця, коли до цього часу мешканці наші повідомляли департамент інфраструктури про наявність у них житлового приміщення, які вони можуть надати для проживання внутрішньопереміщених осіб, то на сьогодні, з 1 жовтня, сьогодні буде засідання виконавчого комітету, буде прийнято рішення, ці функції передаються нам. Тобто особа звертається зразу, мешканець подає нам інформацію про можливість заселити в себе внутрішньопереміщених осіб, а потім уже ми приймаємо заяву в цих осіб, які хочуть заселитися. Вибачте, у тих осіб, які прихистять цих внутрішньопереміщених осіб. І, тобто, зразу вони подають інформацію і заяву, і далі виплачуємо допомогу на проживання внутрішньопереміщених осіб. Тобто, ми вже почали розповідати внутрішньопереміщеним особам, і з жовтня вже вони будуть звертатися безпосередньо в департамент. Сумський міський голова Олександр Лисенко резюмує, робота по формуванню і видачі гуманітарної допомоги в обласному центрі триває. Інформування населення про те, де, коли, кому, також під особистим контролем очільника Сум. На території Сумської міської громади ми продовжуємо видавати продовольчі набори, продовжуємо видавати гуманітарну допомогу. Ми зараз видаємо по програмі ООН, продовольче забезпечення ООН, від ООН, видаємо набори на Воскресенській, на вулиці Воскресенській, це перший гуманітарний штаб Сумської міської ради, там кожен день ми видаємо набори, вікова категорія 60
5-69. Це саме літні люди, які не отримали ще державну допомогу, тому ми зараз прийняли рішення, та допомога, яка у нас є, ми зараз їм в першу чергу видаємо. Задають питання, чи будуть вони в подальшому отримати гуманітарну допомогу державну. Ми кажемо так, формуємо зараз набори відповідні. Від держави вже надходять ці набори, ми зараз над ними працюємо, готуємо їх розподіл і розвозимо їх по учбовим закладам, це будуть школи, і вони будуть видаватися по мікрорайонах, на декільках об'єктів по різним частинам міста. Чи будуть отримувати від ООН допомогу інші категорії, хто отримує державну допомогу, також ми кажемо так, тому що по черзі, відповідно, зараз ми видаємо 38 тисяч наборів, ми видаємо вікової категорії 65-69, а потім далі ми будемо вже продовжувати іншим віковим категоріям і пільговим категоріям нашого населення також надавати допомогу від ООН. Ми цю роботу не припиняємо, тому що у нас департамент соціального захисту на Харківській 35, я хочу, щоб всі про це знали, він також щодня видає допомогу пільговим категоріям і внутрішньопереміщеним особам. Це різні фонди, з якими ми співпрацюємо, з якими ми маємо відповідний діалог, і ми співпрацюємо так, щоб ця робота не припинялася. Ми також в військовому містечку, де знаходиться наш центр реабілітації учасників бойових дій, ми також там надаємо допомогу сім'ям загиблих відповідними продовольчими наборами і гуманітарною допомогою. Я завжди зараз всім кажу, хто уважно слідкує за соціальними мережами, щоб дивилися за нашим сайтом Сумської міської ради, щоб дивилися за Фейсбуком міського голови. Ми щодня інформуємо о 8 ранку, розміщуємо інформацію, інформуємо таким відповідним інформаційним бюлетнем, яка гуманітарна допомога надається, яка ситуація в місті, як працює транспорт, як працюють наші комунальні служби, як забезпечуємо життєдіяльність і інфраструктуру, підтримуємо в нашому місті, там можна отримати всю інформацію, тому що я розумію, що там сьогодні, можливо, такі основні джерела надання інформації, це сьогодні телебачення, це соціальні мережі, і це міська рада, яка сьогодні інформує про те, що відбувається в місті. Проєкт «Тиждень мінної безпеки Північ» проходить з 26 по 28 вересня на Сумщині в межах програми «Дивись під ноги», що впроваджується організацією «Фонд Східна Європа» у співпраці з ДСНС України за підтримки благодійного фонду «Солом'янські котики». Фонд займається навчанням тактичній медицині та забезпеченням військових аптечками натовського зразка, гуманітарним розмінуванням і наданням автівок ЗСУ. На сьогодні необхідно перевірити близько 185 тисяч кілометрів квадратних території України. Це, можна сказати, третя частина. Розмінування може тривати більше 10 років, тому знання з мінної безпеки, вони життєво необхідні для нас і для наших дітей. На Сумщині внаслідок дій окупаційних військ у лісах та на узбіччях доріг залишилось ще багато мін та вибухонебезпечних предметів. Цей захід дуже важливий, тому що наші піротехніки працюють над тим, аби вилучати і знищувати боєприпаси. І з іншої сторони, ми повинні робити все для того, аби ці боєприпаси не завдали ніякої шкоди здоров'ю нашим громадянам. Тому ми проводимо дуже активну профілактичну роботу. Відповідні заходи ми також проводимо і в такому форматі, як для дорослих, так і для дітей. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день нашими піротехніками лише на території однієї Сумської області вже вилучено і знищено більше 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. Загальну територію, яку вдалося обстежити, вона становить 1 300 000 гектарів. Тому робота в нас повсякденна, і вона полягає не тільки в вилученні і знищенні боєприпасів, а ще й в тому, щоб ми інформували наше населення. Тому що, на превеликий жаль, бувають випадки, коли громадяни ігнорують елементарними вимогами безпеки. І це, на жаль, закінчується трагічно. Щоб цього не було, ми всі повинні розуміти і, саме головне, дотримуватись вимог безпеки. Сумчанам розповіли, як слід діяти при знаходженні вибухонебезпечних предметів, продемонстрували зразки мін та показали, як працювати з металошукачем. Сьогодні прийшли трішки отримати деякі знання
з приводу вибухонебезпечних предметів. Дуже потрібний захід, якраз тим більше якраз для маленьких дітей це і найпотрібніше. Тому що якщо дорослі більш-менш розуміють, що це небезпечно, то діти це не взагалі розуміють. Тому вони повинні знати, як з цим поводитись і як цього уникнути. Дітям в ігровій формі розповіли, як діяти в разі знаходження небезпечних предметів на прогулянці, а також заохочували навчально-розважальними книжками загадки на тему мінної безпеки від UNICEF Ukraine та футболками з патроном від Фонду Східної Європи. Київський благодійний фонд «Солом'янські котики» планує продовжити тиждень мінної безпеки 27 вересня у Тростянці, а 28-го – в Охтирці. Привернути настільки увагу до мінної безпеки, щоб вона стала частиною шкільної програми. Хочемо проводити і в школах, плануємо продовжувати проводити уроки на деокупованих територіях. Як часто проводиться? Ну, як бачите, стараємось один урок робити в день. Частота буває по-різному. Буває між уроками пауза в тиждень, буває в два. Це залежить вже від супутніх обставин. Працівники ДСНС вчергове наголошують, що під час воєнного стану громадянам заборонено відвідувати ліси. Нехтування цим правилом може призвести не тільки до травмування, а й до летальних наслідків, оскільки мін у лісах та лісосмугах регіону ще забагато.